Добрий суботній вечір. Мене звати Ліна Ященко. Ви дивитесь новини на Суспільному. І спочатку про головні теми з Тисла. У Краматорську підлітки збирають старий одяг та взуття, перешивають його в ековироби, а частину роздають місцевим. Вещи, которые хорошие и теплые, мы отдаем в центр бездомных. Также есть общежитие для малоимущих семей. У Слов'янську відкрили розмовний клуб англійської. Thank you. And how can we get information about each other? And is it important for us? До Дня закоханих на Луганщині пройшли рицарські бої. Соціальний проєкт «Шкарпетка» організували четверо підлітків у Краматорську. Збирають старий одяг та взуття. Частину роздають в той, що в поганому стані перешивають в ековироби. Детальніше у сюжеті. Учасники соціального проєкту «Шкарпетка» сортують партію одягу та взуття. Все принесли краматорчани. Так працюють два місяці. Ці речі, які хороші і теплі, ми віддаємо в центр бездомних. Також є общежитие для малоімущих сімей, ми туди віддаємо. И, в принципе, мы люди, которые нуждаются, они приходят, говорят, вот мне нужна кофта там, или мне нужна курточка, и мы подбираем и, им размеры и даем, если у нас есть такое. Подводили итоги к Новому году, и у нас там вышло вещей около 200. В день вчера мне поступило около 6 звонков от людей. Это были люди с Покровска, с Константиновки, со Славянска. И они готовы принести игрушки, обувь, одежду в хорошем состоянии. Приносят у нас так и новые одежды с бирками полностью. И, ну, в частности, нам приносят очень много, ну, пакетов 5 в день, может, 6. Ну, по объему 5 килограмм где-то пакет будет. У команді четверо підлітків від 14 до 16 років. Для збору речей у приміщенні громадської організації «Шифт» встановили спеціальний контейнер. Олена теплий одяг та взуття принесла сюди вперше. Как бы вещи, ну, собираются, и они мне, в принципе, не нужны. И решила поддержать людей, которым они понадобятся, возможно, когда-то. Ну, в основном здесь как бы такое, свитера, кофточки. Ну, в принципе, плохое не брала, потому что смысл, как бы, ніхто користуватися не стане. Зіпсовані та пошкоджені речі перешивають. З цієї піжами Ліза шиє екоторбу. Одежда, которая непригодна уже для носки, мы ее либо перешиваем, либо дошиваем, как-то залатываем и отдаем бездомным, либо делаем из нее эко-мерч, это как эко-сумки, фруктовки, ну, чтобы меньше использовать пластика, меньше кульков использовать. Готові еко-вироби розмальовують. Вот так вот будет выглядеть сумка. Рисуем специально для ткани акриловой краской, которая не смывается при стирке, ну и долго прослужит. Шити ековироби учасники проєкту почали в лютому. Збираються двічі на тиждень у приміщенні громадської організації. Тут зберігають і обладнання. Ми не плануємо продавати сумки. Ми будемо їх либо шити і роздавати, ну, либо же в будущем, коли вже буде своє приміщення комунальне, мы будем продавать, чтобы получать из этого деньги на средства на свой мерч, и также будем отдавать деньги на благотворительность. Для розвитку свого проекту учасники подаватимуть заявки на гранти від міжнародних організацій. Також спробують взяти участь у громадському бюджеті. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. У поліції Луганщини назвали імена патрульних, які врятували 17-річну дівчину, що стрибнула з мосту. Михайло Єремієв та Дмитро Козюберда у п'ятницю патрулювали у околиці Лисичанська, коли до них звернувся хлопець з проханням врятувати його подругу від самогубства. Через сварку вона хотіла стрибнути у рік у Сіверський Донець. Патрульні разом з хлопцем під'їхали до мосту, побачивши друга, дівчина стрибнула у воду. Інспектори витягли її на берег та зробили непрямий масаж серця. Щоб зігріти, вкрили своїми куртками та бронежилетами, потім викликали швидку. Вдосконалити англійську жителі Слов'янська можуть у розмовному клубі «Speak Up». Започаткували його студентки педагогічного університету. Виграли грант за програмою «UpShift». За уроки грошей не беруть. На одному з таких побували і наші кореспонденти. Thank you. And how can we get information about each other? And is it important for us?
Так проходить урок у розмовному клубі «Speak Up». Спілкуватися тут намагаються виключно англійською. Така умова організаторки клубу Віолети. Скільки б англійський ми не вчили, в будь-якому випадку ми його забуваємо. І я столкнулася з цією проблемою ще літом, коли я вроді як вчу його на протяжении многих лет, і зараз учусь на філологічному факультеті, але я почала забувати якісь слова, починати забувати речі, і я поняла, що это необходимо, что есть кроме меня такие же люди, которым нужно практиковаться, но не с кем абсолютно. Відкрила клуб Віолета разом с двома однокурсницами за гроші, які виграли за грантовою програмою Upshift. Это программа, которая дает возможность ребятам реализовать свои возможности в плане того, чтобы раскачать громаду, раскачать молодежь, показать то, что молодежь тоже может менять общество, в котором они варятся, в котором они живут. Финансируют программу это посольство Японии, ЮНІСЕФ и также фонд профессионального развития Харькова. На 50 тисяч, які отримали за програмою, купили ноутбук, колонки та методичну літературу. Займаються в приміщенні молодіжного клубу «Хеппі Клаб». За уроки грошей не беруть. Ваші границі? Допустим, знания какие-то есть, а сказать, поговорить, вступить в диалог, проблема, барьер присутствует психологически, потому что сразу в голове начинаются сложности времен, вот эти все правила начинаешь вспоминать, и трудно сразу же вступить в диалог. А благодаря спикинг-клубу есть такая чудесная возможность разговориться. Занятия проходят в форме игры. I like summer. На уроках мы не можем полностью реализовать себя, раскрыться. Мы делаем упор на грамматику. А тут, когда все проходит в игровой форме, тут хочешь не хочешь, по-любому заговоришь, раскрываешься. Оцінок тут не ставлять, домашнє завдання не задають. Мы здесь просто помогаем друг другу, мотивируем сами себя. Если оценки созданы для мотивации, то мы здесь мотивируем сами себя тем, что мы можем разговаривать с более продвинутыми, например. Наразі у клубі 10 учасників займаються по годині двічі на тиждень. Долучитися до занять може будь-хто. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. За серце прекрасної дами сьогодні змагалися лицарі у Сєвєродонецьку. Таку виставу з двобоєм показали актори тамтешнього палацу культури. А місцеві майстрині організували виставку хендмейду. Так місто готується до Дня закоханих. Як то було далі? Вистава «Просто неба» на подвір'ї Палацу культури. Лицарі змагаються за серце принцеси Адель. Отець мой король вирішив об'явити бої рицарів. Вот. К сожалению, он решил, что я еще маленькая, пока замуж не выхожу. Я считаю, что свою половинку нужно выбирать, во-первых, чтобы мужчина мог тебя защитить. Я считаю, что это самое главное в жизни, потому что если рядом с тобой опора, плечо, мені кажется, це самое главное. Авторитет батька переміг. Адель не обрала жодного з лицарів. У холі тим часом виставка хендмейду зроблена з любов'ю. Пані Ірина показує прикраси з бісеру. Вже 10 років робити їх – то її хобі. Майструє і ось такі дерева. Все мої зділи, все робиться, все з любов'ю. І, відповідно, люди, заказують мені зділи, отримують цю частину любви моєї, частину душі моєї. І вже були відзиви такі, що люди там бачили дерево, утром просипаються, бачать дерево стоїть у них на полочці. І день все, день одразу положительний, хороший. Пані Олена на виставку принесла роботи своєї доньки та власні вироби. Бісероплетіння для них – сімейна справа. Це дуже красиво, це національно. Раніше ж це… Сюда женщины носили украшения, бусы. Не обязательно одну. Золото это очень дорого. И ты одну вещь купила, она у тебя одна. А этих украшений можно купить много, под любое платье. За словами організаторки Лілії Головко, у виставці взяли участь 47 майстринь з Луганської області. Виставу та розважальну програму підготували творчі колективи міського палацу культури «Будівельник». Анастасія Куліш, Олексій Рохман. Новини на Суспільному. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Я бажаю вам гарного вечора у колі рідних та друзів. Побачимось вже у понеділок.